Усім доброго дня. Мене звати Олександра Денисенко. І зараз час для новин на UA Чернігів. Сьогодні продовжують пошуки 39-річного рибалки, який потонув у понеділок в озері біля села Слабен Чернігівського району. Про це сказали у прес-службі управління ДСНС в області. Вчора близько другої дня знайшли тіло другого рибалки, якому був 31 рік. Нагадаємо, понеділок в області потонули троє чоловіків, двоє в озері біля Слабена, один – мешканець Києва, у ставку біля Носівки. Йому було 65. На перехресті вулиць Кільцевої та Білова у Чернігові облаштовують коло. За словами директора компанії-підрядника шляхобудівельне управління номер 14 Олександра Харчука, робити це почнуть за півтора тижня. Завершити планують у серпні. Зараз там замінюють бордюри. Детальніше розкаже Наталія Гоман. Працівники шляхобудівельного управління номер 14 встановлюють бетонні бордюри. Це один із перших етапів ремонту транспортної розв'язки на перехресті вулиць Білова та Кільцевої у Чернігові, каже директор компанії-підрядника Олександр Харчук. Дуже багато ручних робіт. Скільки можна механізувати, звісно, механізуємо, але роботи трудоємкі на транспортній розв'язці. Бачите, установка бордюр – це трудоємкий питання. К тому ж, треба не трьохметрові, а метрові бордюри, тому що написати всі радіуси закруглення, вписати трьохметрові бордюри – це невозможно. Профрезерувати покриття – це 6,5 тисяч квадратних метрів, вирівняти покриття і положити асфальтобетонне покриття, десь около 1000 тонн. За словами Олександра Харчука, на перехресті облаштують коло. Робити це почнуть за півтора тижня. Завершити планують у серпні. Це схема цього перехрестя після ремонту. Сьогодні він має форму, видите, який буде правильного круга, радіусом 28 метрів, ширина проїжджої частини буде 10 метрів всіх радіусів участків прямих. Уклони поперечні будуть теж розраховані під відповідну скорість. Ця розв'язка буде обставлена знаками відповідними, розмітка буде зроблена. Стара розв'язка вже не удовлетворює сьогоднішньому змінившемуся транспорту. З'явилися автопоїзди, які не вписуються в старі радіуси, скорості інші. Нагрузки другі. Це дуже удобно буде. Діляється нова транспортна розв'язка, буде круг і буде транспортний поток швидше рухатися. Тобто не буде пробок, це добре. Якщо шире було, водителям теж легко їхати було. Дуже добре було, що шире було. Не так вузько. Як сказав Олександр Харчук, вартість робіт становитиме близько 4 мільйонів гривень. На час ремонту дороги тут повністю не перекриватимуть. Движение будет организовано так, чтобы и проезжал транспорт. Конечно, какие-то неудобства будут, какие-то ограничения будут, но закрывать полностью транспортную развязку мы не будем. Затвердити проект облаштування перехресть мають у відділі безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області. Був попередній проект, який надходив до відділу безпеки дорожнього руху. Він отримав деякі зауваження і, скажімо так, ми його відправили на доопрацювання. Нового проєкту або виправленого наразі в нас немає, тому говорити безпосередньо, як має виглядати це перехрестя і як буде на ньому побудована організація дорожнього руху, ми не можемо. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на UA Чернігів. Фестиваль сучасної української музики «Твоя країна фест» відбудеться сьогодні у Центральному парку культури і відпочинку у Чернігові. Його проводять другий рік поспіль. Цього року він проходить у 7 містах України. У Чернігові виступатимуть гурти «Друга ріка», «Скай», «Джипсі Лір», «Мандри», «Фома», «Марія Бурмака», «Іванка Червінська» та «Оксана Муха». Початок о 6 вечора. Це поки що всі новини. Наступний випуск, як завжди, о 5 вечора, тож до зустрічі.